приурочили відкриття скверів до 229-ї річниці Миколаєва. Роботи над благоустроєм тривали 3 місяці. Один із скверів розташований на вулиці Біла. Раніше було не дуже, тому що були розвалені лавки, десь були кущі такі поломані. Мені буде приємно тут знаходитись тоді, коли я буду сюди приходити. Звісно, я буду тут сидіти зі своїми друзями, рідними, спілкуватися. Мені буде дуже приємно. У сквері встановили пам'ятник миколаївському діячу культури Ігорю Криворучку. Другий сквер розташований на вулиці Генерала Карпенка. Якщо чесно, то раніше тут і ніде було відпочивати, а зараз поставили лавку, доріжку виклали. Тобто є бажання частіше приходити сюди з сім'єю та відпочивати. Протягом року у Заводському районі планують відкрити ще 3 сквери. Ми зараз роздивляємося кілька варіантів. Чому? Тому що доволі складний процес виготовлення технічної документації. Працюють підрядники, вони готові роздивитися та надати свої пропозиції. І все залежить знову-таки від бюджетного року, яке фінансування буде виділено на заводську адміністрацію. І виходячи з цього, вже будемо планувати сквери. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.